комуністів. Верховна Рада розпустила фракцію Комуністичної партії України. Це парламенту вдалося з четвертого разу. За законопроект проголосувало 232 депутати. Народні обранці таки ухвалили проект закону про внесення змін до регламенту Верховної Ради України щодо кількісного складу та припинення діяльності депутатських фракцій. Відповідно до нього Верховна Рада має всі можливості розпустити фракцію Комуністичної партії. Додам, у нинішньому складі міської ради комуністів немає. В обласній раді їх лишилося усього троє. Хто розпустив? Суд відбувся 24 числа. Ніхто не має права розпустити так само, кстати, як і заборонити. Все це містифікація, яка не має абсолютно ніякої юридичної підтримки.